не тримали у руках, проте у появі нової банкноти бачать переважно плюси. Одесити вважають, що нова банкнота – це зручно. Устраивает. Зачем, щоб мелочь була в кармані, лише одна купюра? Ну, як по мені. Напевно, ліпше, щоб вона була менше купюр в гаманці, якби легше розплачуватись. Та так думають не усі. Багато хто побоїться, що купюра номіналом у 1000 гривень – ознака девальвації нацвалюти. Ну, якщо у нас піднімаються зараз ціни, то, в принципі, це буде удобно. Ну, взагалі, це означає, що падає гривня. Це, скоріш за все, зв'язано з тим, що гривня падає. Проте економісти заспокоюють, тисячогривневі банкноти випустили взамін виведених з обігу монет номіналом 1, 2 і 5 копійок. Більш того, обсяг нових грошей не перевищить 5 мільйонів купюр. Вони виходять в заміну старіших фігур більш мелкого номіналу. Ну, чим це визнано, як нам об'ясняє Національний банк, удобством. Тому що вже за останні, скажімо так, 15 років зарплати ростуть. Які б вони не були низькі і маленькі, але вони виросли буквально в 2-3 рази, звісно, видавати ті ж самі більш увеличені об'єми зарплат, але мілкими купюрами, немножко неудобно. На інфляцію нова купюра також не вплине, кажуть економісти. Люди завжди емоційно реагують на зміни, та усі коливання цін вже відбулися. Нові купюри на цей процес не впливають. На девальвацию тоже никак не повлияет, потому что девальвация – это отношение курса гривны к доллару. И это никак не будет связано с более высоким спросом на доллар, потому что, опять же, повторюсь, это не какие-то дополнительные деньги, которые просто выбрасываются на рынок. Это обычные бумажные купюры, которые выходят взамен ветхих, устаревших. Зазначу, на лицевій стороні нової купюри зображений портрет Володимира Вернадського. На зворотному боці надруковано зображення будівлі президії Національної академії наук України. За розміром і кольором банкнота номіналом 1000 гривень помітно відрізняється від інших грошей. Це допоможе людям легко визначити її номінал. Розмір нової купюри складає 75 на 160 мм. Основний колір – блакитний.